А от ми бачимо казка з разок 38-го року. Вона була знайдена в Широкіно. В цих казках воювали наші хлопці. Ця казка – один із експонатів новоствореного музею війни у Хмельницькому. Знаходиться він у католицькому храмі Христа Царя Всесвіту. Організатор музею – настоятель храму та капелан отець Микола Лучинський. Ідея створення такого зібрання експонатів з'явилась у чоловіка під час поїздок на схід країни. Вирішив створити щось таке, не чекаючи нікого тут самому, для того, щоб тут могли люди прийти подивитися, насамперед, чим є війна, що приносить війна, яка ціна цієї війни. І щоб тут, можна сказати, будувався дух патріотизму нашого молодого покоління. При створенні музею отець Микола Лучинський, каже, намагався якнайкраще передати атмосферу на Донбасі. Для цього облаштував своєрідний бліндаж, у якому перебувають українські військовослужбовці. Отець Микола Лучинський у музеї «Ізагіда». Екскурсію розпочинає із розповіді про події на Сході та експонати, представлені у музеї. Зокрема, про прапори військових частин. Добровольча армія. Вільні люди, бачимо, 90-й батальйон, прапори, котрих військові підписували для волонтерів. Серед експонатів – каски, бронежилети, дитячі малюнки, буржуйка, армійська їжа. Там все підписано. Ось це теж за то. Це є, ми поїхали в АТО і нам то подарували, я його привіз сюди. Так що тут оригінально більш все те, що нам дали. А також відстріляні гільзи різних калібрів та розірвані снаряди. Це є осколок града. Машина, яка має багато цих зарядів, виїжджає, наводять артилерію і, власне, це все летить. Все на своїй дорозі воно змітає. Тут ми бачимо гільза від снаряда гаубиця Д-30. Так виглядає ця пушка, це від неї хвостовик, це від неї гільза. У музеї російсько-української війни обладнаний звуковий супровід. Це оригінальний звук з війни. Ті постріли, це все стріляли наші. Перед це говорили танкісти. Це стіна із світлинами загиблих військовослужбовців з Хмельниччини. Віталій Плохотнюк у 2014 році добровольцем пішов воювати на схід України. До сьогодні служить там. Каже, музей війни у Хмельницькому повернув його до спогадів пережитих там. Все рівно, як вернувся в 2014-2015 рік, так, дуже зворушливо. Найбільше, звісно, от ця стіна, де загиблих, так наших багато. Пацанів. Найсумніше, скажімо так. Та все тут доводить до суму. Наповнювати музей експонатами допомагали волонтери. Мар'яна Синчук з Диражні, жінка-волонтерка благодійного фонду «Мир та добро». Всі ці хлопці, ці банери ми робили в Диражні їх, і кожного з цих хлопців, які є на фотографіях, ми кожного знаємо, що добровольців, що військових. І кожного, хто на цих фотографіях є, госпіталі, Донецький аеропорт, поранені, загиблі. За словами отця Миколи Лучинського, поки завітати до музею можна лише за попередньою домовленістю. Згодом планують зробити часи його відвідування та залучити військовослужбовців, які служили на Донбасі, аби вони були за екскурсоводів. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.